сповідатися та причаститися, придбати необхідні ікони та обручки, свічки та рушники – все це необхідно для традиційного таїнства вінчання. Ми вирішили дізнатися у вінничан, наскільки актуальний для них цей обряд, а також перевірили, скільки коштує вінчання у вінницьких церквах. Це досить актуально завжди, але інша справа, аби це не стало модним просто. Mm-hmm. Да, що люди, це модно, вони вінчаються взагалі, мені здається, що це дуже такий крок серйозний. Тобто одружуватись в РАГСі можна хоч 5 разів, так? Mm-hmm. А от таїнство вінчання – це вже дуже така відповідальність. Дуже велика відповідальність. Тут все залежить від людей, тому що, наприклад, мої батьки, вони познайомились і через там тиждень пішли і розписались, так, і все життя прожили разом. А є люди, які вінчаються через 10-20 років і потім не знають, як з цього вийти. Мені актуально. Актуально? Да. А як думаєте, через який час люди можуть вінчатися, проживши в шлюбі? Тому що буває ж таке, що люди одружуються і одразу ж розводяться. Як до цього ставитися? До розводу погано ставлюся. Вінчатися, я думаю, любий час можна. Зразу і потім. А самі вінчалися? Так, да, обов'язково. Обоє відвідували церкву якийсь час. Більше, напевно, як традиція йде. Так. Да. Більше традиційно. Тобто, наприклад, я вірю в Бога. Тобто я хотів би все-таки повінчатися. Я не знаю, мене мама перший раз виходила замуж, типу вона повінчалася, але потім розвелася і вже живе з одним чоловіком. І як це виходить, перед Богом вона замужем за одним, типу, а формально за другим. Ну, коротше, трошки сложно, вона розвестися не може там. На мою думку, я вважаю, що люди до цього мають вирости морально і духовно. Uh-huh. Якби раніше я вважала, що вінчання це просто подань моді. Людина має до цього вирости духовно, дійсно. Якби, ну, це на мою думку, я так вважаю. Знаю, що без державної реєстрації немає вінчання, церква не дозволяє. Якби, ну я вважаю, що люди вони дійсно духовно один одному довіряють, вони один дійсно вони вважають один одного дві половинки одного цілого, тоді так, дійсно, вінчання має місце. А якщо люди просто вони живуть якісь спілкуються якби чужі або десь ну, на рівні один одному, тоді якось так. Не знаю, головне любов, а як там воно виходить, як виходить. Ну так. Так як батьки. За традицією виходить, да. Так? Да, да. А одразу вінчалися, ну, коли одружувались, чи через якийсь певний час? А через скільки років? Через 3. Вже прожив вже 6-й десяток і теж з дружиною збираємося повінчатися. Коротше. Ну не знаю коли, але так, таке, як сказати, є така. Мисля. Вважаю, все-таки треба вінчатися, вірити в Бога просто. А скільки років ви вже в шлюбі з дружиною перебуваєте? Вже 89 років буде, в грудні місяці, 39.